Підтримка та розвиток творчих колективів міста. Саме такою діяльністю займаються у Харківському муніципальному культурному центрі вже впродовж 7 років. Також вихованці та адміністрація закладу організує і дозвілля для містян. За 2019 рік нашим закладом було проведено близько 170 різноманітних культурно-мистецьких закладів. Це театралізовані вистави, вистави для дітей, вистави для дорослих, тематичні програми, інтерактивні програми, шоу-програми. Ми завдяки тому, що зараз маємо сучасне, досить сценічне обладнання, сучасне сценічне світло, звукову апаратуру, вже маємо конкурентно спроможні культурний продукт. Та для того, аби культурна програма була на найвищому рівні, лише творчої наснаги замало. Треба, кажуть адміністрації закладу, і далі покращувати матеріальну технічну базу. Щороку ми доповнюємо і комплектуємо сценічний звук, сценічне світло, LED-екран обслуговуємо, який є також унікальним серед закладів культури нашого типу. Модернізуємо механізми сцени. А також реконструюють і сам заклад. Зокрема, ремонтують кабінети та утеплюють будівлю, аби молодь Харкова в комфортних умовах могла реалізовувати власний творчий потенціал. Яна Щитиніна та Олег Синицький, Харківські звістя.